Віктор Стефанович загинув 15 червня 2015 року під Широкино Донецької області у віці 28 років. Мати хлопця розповідає, син пішов на схід України добровільно взимку 15 грудня, рівно за півроку до загибелі. З самою Паскою в відпустку і просили, може не вертається. Ні, сказав, йду назад. І все, і так же, як на Паску його бачила, біжи його і вже п'ятницю. Він так не дуже старався дзвонити до мене, переважно я дзвонила. П'ятницю позвонив вже 3 рази. Каже, бабу, світла в нас не буде, щось там, якісь там дрова рубаємо, не переживайте. Позвоню десь, коли там зможу. Так, п'ятницю я з ним говорила останній раз, суботу в неділю не було, і аж понеділок був відсутній зв'язок, і аж понеділок половина 11 вечора мені позвонили, що він загинув. Вшанувати пам'ять героя сьогодні прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі тернополяни. На Миколинецькому кладовищі відправили панахиду, на могилі бійця освятили пам'ятник. В цьому році він мав би відзначати 10 травня 30 років. Це якраз вік самореалізації. Я сподіваюся, що його ідеї будуть реалізовані в інших справах, справах утвердження України як самостійної соборної держави. Держава свої зобов'язання в питаннях забезпечення компенсації по загибелі героя України виконала перед родиною загиблого. Ми зараз працюємо над виділенням коштів державного бюджету на питання придбання житла для родини. Зазначимо, минулоріч на алеї у сквері біля пам'ятника Пушкіну у пам'ять про Віктора Стефановича спершу висадили дерево, згодом там відкрили і кам'яний меморіал на честь героя.